Новітній тепловий насос від TCL XAB1IHB, розроблений спеціально для європейського ринку, може повністю взяти на себе обов'язки системи кліматоутворення, забезпечивши при цьому і опалення, і кондиціонування приміщення. Однією з переваг моделі XAB1IHB є можливість використовувати кондиціонер на обігрів при температурі до мінус 30 градусів Цельсія та на охолодження від мінус 15 градусів до плюс 60 градусів Цельсія. Кондиціонер працює на новому озонобезпечному холодоагенті R32 з класом енергоефективності А++. Корпус кондиціонера має сучасний дизайн білого кольору, на якому чередуються глянцеві та матові смужки. Кондиціонери цієї серії мають дещо вищу продуктивність в порівнянні з традиційними кондиціонерами завдяки технології Full DC інвертор. Модельний ряд складається з 4 потужностей, що дозволяє кондиціонувати приміщення від 15 до 70 квадратних метрів. Основними перевагами моделі XAB1IHB є низький рівень шуму 19 дБ на мінімальній швидкості та підігрів піддону зовнішнього блоку для кращого відводу конденсату при низьких температурах. Внутрішній та зовнішній блоки мають спеціальне гідрофільне покриття Bluefin, яке захищає від корозій і негативних впливів зовнішнього середовища. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонер має 5 основних режимів роботи: автоматичний, охолодження, осушення, вентиляції та режим обігріву. За допомогою режиму турбо ви активуєте максимальну продуктивність кондиціонера. Це дозволяє швидше досягти бажаної температури. Функція Sleep ідеально підходить для використання під час сну, а для економії електроенергії ви можете використовувати режим Eco. Кондиціонер обладнаний модулем зв'язку Wi-Fi для можливості віддаленого керування через смартфон або планшет, що робить користування кондиціонером ще більш зручнішим та комфортнішим.